Краснокам'янка – селище під Ялтою. Тут місцеве кладовище переповнене. Офіційно воно закрите ще від 2009-го. Проте люди продовжують ховати там померлих родичів. А як ви відноситесь до того, що подібне захоронення роблять? Міст, кажуть, нету і хоронять прямо в метрі від води. Куди діватися-то? Кладбище там теж добіто все. Тому що нету кладбища, де захоронитися. І що робити? Дехто з кримчан перспективу бути похованим у воді сприймає з гумором та вигадує власні варіанти, де погребти родичів. Я одразу своїй супругі говорю, мамо, якщо не буде там місця, я говорю, в огороді місце валом, я говорю, о, в огороді води нігде нету, і там це, поселок Крестик, далеко не треба ходити. Прийшла, пацани прийти, помінули, і все, 9 днів, 40 днів, год. Вільних місць на цвинтарі у Краснокам'янці уже немає. Ховають там, де заборонено. За межами кладовища – поблизу річки, яка впадає у море неподалік дитячого центру «Артек». Ну, хоронять кожен день практично. Двоє, троє похорон кожен день. Ну, от вона балка йде, балка йде, і от на «Артек» шурує. «Артек» мовчить. Мовчить, так. Да. Чому, не знаю. Як би... Вони повинні в першу чергу підхватитися, тому що все-таки дітишки. Річка підмиває могили. Місцеві розповідають, вода, що виходить з берегів, виносить домовини. Хоронять, виходить, в балки. Да. І виходить, що воно все спливають там. Ну, от ранювали оттуда іноді. Там було таке, що просто гроби навіть спливали і кості були. Жителі Краснокам'янки скаржаться на трупний сморід, який іде з кладовища. Запахи є, знаєш, кладовище літом? Є, є. Да. Когда літом у нас як? У нас же запах із-за чого йде? У нас земля шиферна, ну так, камінь. Ні пісок, ні земля чиста. А фактично воно як щебнем засипано, тільки крупною фракцією, камнями цими. Соответственно, через ці камені запах завжди буде проходити. Оно розложення, запах буде виходити. Просто я що хотів сказати, я так все бризнило. Скільки зі живу, ні одної бубки винограда не з'їв. Та найбільше кримчани бояться трупних ядів, які потрапляють у підземні води. А звідти можуть опинитися і в їхніх криницях. Разве можна в воду вложити покойника? Воно ж всі істоки все одно попадають і в море, і в такий, в колодець. Що пить нам? А це уже Алушта. Центральне кладовище міста розмиває річка, бо частина могил біля самої води. Телеканал «Росія-24» розповідає, що нові захоронення з'являються у забороненій зоні. Прямо посреди кладбища проходит так называемый водоток реки Демерджи, то есть одно из ее ответвлений. 50-метровая зона с двух сторон от него считается водоохранной. По закону хоронить здесь запрещено. Сели сильные дожди подмывают почву и обнажают могилы. На 20 гектарах більше 15 тисяч могил. Цвинтар переповнений, тому почали ховати вже у руслі річки Демерджи, показує місцевий еколог. Эти захоронения, ну вот до реки сколько? Метров 15, то есть это водоохранная зона Алагес. Притока Демерджи. В свое время тут, наверное, даже вот здесь, наверное, полуметровый слой воды может бежать. Через стихійні захоронення річка Демерджи, яка впадає у море, отруюється. Про це пишуть кримські блогери. Розмило всі ці гроби і все опасного, що там було. Уже основна часть попала в море, просто в екосистему, в почви. Розлагаючися трупи, тим більше ми розуміємо, що і гроби зараз некачественні. Вся эта инфекция, все эти продукты гниения, распада, они попадают в море, где купаются дети, где купаются отдыхающие. Аби выявлять порушників, в администрации Алушты створили специальную службу. Отследить, стараемся, конечно, отслеживать. Служба смотрителей создана, которые работают с 8 до 5 вечера. Кладбище потом закрывается. Ну и мы надеемся, захоронения произвольные не производятся. Схоже, це не допомагає, бо кримські журналісти спільно з екологами нарахували кілька десятків свіжих могил біля самої води. В адміністрації Алушти уже знайшли місце для нового кладовища.
Согласно нашему генеральному плану, который вот принят был не так давно, место все-таки есть. И если оно пройдет все екологические экспертизи, то вполне вероятно, ми його введемо в експлуатацію. Якщо висновок експертів буде позитивним, в Алушті таки з'явиться нове місце для поховань. А от у Краснокам'янці під Ялтою чиновники ніяк не коментують проблему переповненого цвинтаря. Христина Погоріла, Зорян Мозговий, для Крим Реалії.